Привіт, товариство! Весна, початок травня. Ну, такі листочки ще молоденькі. І ми вже збираємо гриби. Які гриби, зараз подивимось, бо треба гриби не тільки збирати, а й садити розсаду. От, дивіться, що ми маємо. От такі непримітні. Такі якісь бурульки чорні, щось такі, корінці, ніхто би не подумав, що то таке є. Вон, бачите, отаке. От. Такі корінці. От вони, кабани трошки їх тут риють. Багато їх є. Ну, така площа. Це, якби хто питав, це є склероцій. А якого саме гриба? Це є Polyporus umbellatus, грифола, всім відомі баранячки, квочка, трутовик розгалужений, які всякі такі він назви має. От, бачимо, що це таке. І ми прийдемо літом, і сподіваюсь, ми тут побачимо ці баранячки. Вон, бачите, вони приросли до землі. Деякі повідломувались, тож кабан риє. Вони, можливо, таким ж шляхом і розмножуються. Оце десь оті кусочки попадають далі, і там воно проростає. От тут суцільний такий корж того добра, бачите? От яке воно. От. Ми не будемо трогати ті кусочки, тільки беруть які, які відломані. Отут ми з вами проведемо такий виїзний урок, сидячи на цьому склероці, на цих. Отут його багато. От він в руках, кусочки обломані. Значить, гіфи, оці ниточки, які ми деколи помічаємо у ґрунті, вони у несприятливих умовах, в деяких грибів зростаються. Ну, конкретно ми маємо тут оцю грифолу. І утворюють оці такі запаси поживних речовин, з яких вона потім, напевно, використовує, з яких розростається. Вони дуже сухі. От книжка пише, що 5-10% вологи. Такі вони сухенькі, оцей склероцій. І досить поживні, мають до 30% жиру. Тому деколи можна помітити, що їх розривають кабани. Ну і отак воно розростається. От ще раз дивимось на ці баранічки. Баранічки, я вже баранічки кажу. Жена оцей склероцій. Зараз ми його в прямому ефірі надріжемо. О, от таке. Бачите? До речі, китайці оце продають, Polyporus umbellatus, що воно страшно дороге, воно якесь лікувальне. Ну, слава Богу, нам не треба тим лікуватись. І ми так з пізнавальною метою то все дивимось. Жара, ну страшне, ну я не знаю, скільки там тих градусів, 28 парить. Комарі, такий стоїть гул комариний. Чого ми тут? Шукаю веселку і забрів на цю точку, що я весною тут склероцій знайшов. І от зараз ми подивимось, що цей склероцій означає, що з нього є. Дивіться. Це, якщо пізнаєте, весняний склероцій. Так от. І бачите, що в нас є? Все в нас є. Баранчики. Красиві. А той гарно так. Світліший, темніший. Так, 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 так. Так. І так далі, і так далі. О, бачите? Де воно?
ховаються ті чудові гриби, такі красиві. Фактично це їхнє гніздо. А це я весною ще одну точку знайшов. Треба сходити подивитись, що там робиться. Краса яка. О, грифолка. Двисіка. Склерочий. Грифоли. Двисіки. Тут буде бараничка. Грифола. От вона, красава. Точніше він. Склерочий. Тут. І пішло по схилу. І десь тут, в цих місцях, виросте нам баранечка. Ну, оце ми знайшли чергове місце грифоли. Я вже говорю грифоли наперед. Чергове місце знайшли склероці. Ну, а там, сподіваємось, щось виросте. І це знову вже ж літом ми сюди навідаємося, подивитись, чи то дійсно вона, чи то не вона. Час покаже. А ми йдемо далі гуляти і шукати якихось цікавих речей. Чергова вилазка за всім, що знайдеться. Почнемо по порядку. Що тут ми маємо? Це от всі наші. Всі, що знайшлося. Знайшлося. От по дорозі купка білих грибів знайшлася. Якісь залізо. А це підкова підвищеної прохідності. Гарна підкова. Ну як гарна. Хай до колекції. Подивимось на наші склероції. Цей склероцій ви вже бачили. В весняному виді. От він. Потягнувся. І тут ще не урожай. Ще. От тільки оце перше вилізло. Квочка, як кажуть. А вон росте маленьке. Воно вся життя впереді. Ну, прийдемо ще якось, подивимось, які тут справи. Добре. Ідемо далі. Шукати скарбів. Що попадеться? Правда, ще питання, чи ще щось попадеться. На всякий випадок. Щастя, здоров'я, до зустрічі, товариство, я ще щось нарию. Пока.